Добрий ранок усім. Сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця перед трійцею. Отакі котики нам допомагають, а ми продовжуємо малювати нашу калинівку. Підмальовуємо її брівки, ріснички і все таке. Правда, дівочки? Дівочки, як настроєння? Бойовоє. Бойовоє? Ай, Боже мій, тут мальчик є. Мальчик Коля, як настрій? Так, дівочки, є вопрос на засипку. За що ви любите нашу калинівку, якщо ви її любите? Галя, номер один. Галечка, давай. За що? Просто одне слово. Що вона чиста і красива. Умнічка. Так, і ще моя красуня. Так, красуня понесла знак, а ми за нею йдемо. А ми за нею йдемо. А ми йдемо. Зірочка наша, за що любите калинівку нашу? За красоту і за людей гарних. Дуже гарна відповідь. Дякую. Так, Коля, за що любимо калинівку? За те, що вона калинівка. Так. І наша зірка, за що любимо калинівку? Барвиста, красива, чемні люди. Красива калинівка. Спасіба. Котик, за що любиш калинівку? Що тебе годують, да? Що ти живеш отут на цьому тротуарі стільки років і все хорошо, да? Добрий ранок. Фіксі, йдем. Мій хороший, біжи, от бачиш, пішли ще моя пташечка. Так, дівочки, у нас уже п'ятачок на горизонті. Ой, і мальчик Коля, я все, дівочки, я забуваю. Все, поки ми перериваємося. Так, саме головне, що попало в відео, Коля. Коля, ми... Так, все, всім пока-пока, до зустрічі.